Море усмішок, щасливих емоцій та дитячого сміху. Все це відбулося на вулиці Петра Могили. Адже там було свято з нагоди Дня захисту дітей. Для малюків провели чимало конкурсів. Серед них був і дитячої поезії. У ньому брав участь Ілля Горничар. Хлопець прочитав вірша, за нього й отримав подарунок. Прийшли на свято, побачити, підтримати, дитяче свято, хороший настрій, подарувати якісь якусь веселинку, хвилинку-веселинку. Хороша погода, хороший настрій. Які в тебе емоції? Також дітей розважали аніматори в образі героїв популярних мультфільмів. Поки дітлахи розважаються з аніматорами, пані Євгенія – колиша наймолодшого. Каже, вдячна організаторам за таке свято, адже тішить душу бачити дітей щасливими. Ми тут просто проживаємо недалеко. І в мене аж троє діток, і відповідно їх треба чимось займати. Одненький, правда, ще не ходить, собі відпочиває в холодочку. А решта діток бігають, граються. От навіть самокати з пейнтбордами поприносили, щоб поучаствувати. Їм це цікаво, знайомлено відповідно з іншими дітками, бо ж вони не всі разом так збираються. Хтось гуляє зранку, хтось в обід, хтось ввечері. І так дуже цікаво. Дякуємо організаторам. В той же час організатор розповідає, таке дитяче свято вже є традицією мікрорайону. В цьому мікрорайоні Пивзавод є найбільшим і найголовнішим підприємством. І це цілком природно, що за спонсорства Пивзаводу відбуваються тут різні події. І це було традиційно. Заводу вже 170 чи 180 років. Так відбувалося 100, і 150, і 50 років тому. І зараз ми продовжуємо ці традиції. Додає, схожі заходи тут відбуваються часто, адже надзвичайно приємно дарувати людям щастя.